зібрали понад 50 тисяч гривень. Федерація біатлону України започаткувала збір коштів до благодійного фонду відновлення інфраструктури біатлону. Першим об'єктом має стати саме Чернігівська лижна база, яка знищена росіянами під час повномасштабного наступу в березні минулого року. Ми знаємо славні традиції Чернігівської бази, яка виховала цілу плеяду спортсменів і олімпійських чемпіонів, і призерів кубків світу, чемпіонатів світу. Тобто це те місце, де дійсно мали можливість зростати спортсмени найвищого рівня. Нами була розроблена ідея створити фонд відновлення інфраструктури біатлону. І по суті Чернігівська база може стати свого роду народним стадіоном, де кожна людина, не тільки з України, зможе зробити свою пожертву. QR-код для донату можна знайти і в ефірі Суспільного під час трансляції біатлонних змагань. За словами Крулька, з початку збору люди задонатили понад 50 тисяч гривень, і це лише початок. Для побудови бази європейського рівня необхідно приблизно 7-8 мільйонів євро. Федерація працює над тим, щоб популяризувати збір і за межами України. Якщо ми зберемо достатню суму, то і обласний бюджет, і державний бюджет підключиться, і ми зможемо дійсно реалізувати цей амбітний проект. Але перед цим, як цю базу робити, треба вирішити цілу купу юридичних питань, тому що в Чернігівській базі три власники. Земля знаходиться в комунальній власності, це сама траса. Все, що поза землею, знаходиться в державній власності Академії аграрних наук. Сама база знаходиться, сама будівля, яка знищена, знаходиться в власності Центру олімпійської підготовки.